Укриття і арт-простір одночасно. У Кривому Розі відкрили експериментальний об'єкт цивільної безпеки – стіни будівлі з великого бутового каменю, що створює атмосферу середньовічного замку. На стінах розміщені репродукції картин видатних художників. Більше про таке незвичне укриття розкаже Олена Мендалюк. Кам'яні стіни, як у замках середньовіччя, розвішені картини і лунає класична музика. Ні, це не художня галерея, це експериментальне укриття у Кривому Розі. Створили його у підвальному приміщенні Палацу культури. Цьогоріч йому виповнилося 65 років. Дане приміщення використовувалося чисто і виключно для опалення. Тут були вікна спеціального характеру для подання вуглю. І тут були котельні. Аби створити зі старовинної котельні сучасне укриття, знадобилося 3 місяці і майже 2 мільйони гривень, розповідає директор. Найважче було пробити граніт, на якому стоїть будівля. Углублялося приміщення і зростали обсяги щодо вивозу породи, тому що це є цокольний етаж, і тут досить було важко розробляти саме цю місцину. Але ми з цим впоралися і зробили ось таке гарне укриття. Одночасно тут може розміститися майже 1,5 сотні людей. Кожна кімната схожа на виставкову залу, на стінах картини. Усього представлено більше 30 полотен, як європейських, так і криворізьких художників. До кожної картини створили відеоролик. Його можна переглянути, відсканувавши QR-код. Беремо, включаємо камеру, наводимо на QR-код, нажимаємо на YouTube. Майстер акварелі, сучасний криворізький художник, передав на картині атмосферу. У відеоролику розказується про автора картини, розказується, при яких обставинах малювалася ця картина. І, звісно, що бачив в цій картині автор, коли її розробляв та малював. І хоча нині повітряних тривог немає, в укритті зібралися місцеві. Кажуть, досить неочікуваний підхід до створення сховищ. Зараз достатньо важкі часи, і тут можна також бути в безпеці і трошки перезавантажитися, подивитися, в культуру поринути і відпочити, звісно. Крім того, ми будемо також проводити тут заходи з психологами спеціально, да? І також тут буде велика кількість культурних заходів проводити. Тому ми називаємо це не укриття, а арт-простір штольня. Також тут передбачили окрему кімнату для матері та дитини на випадок довготривалої тривоги, вбиральні та стерлінг. Арт-простір штольня – це експериментальний проєкт. Модернізовувати сховище у Кривому Розі намагатимуться і надалі. Зараз в Кривому Розі сертифіковані ДСНС укриття 326, окрім того, 213 пунктів незламності. Тому ми намагаємося створити не лише безпечні умови, але й умови, які покращують ментальне здоров'я. Кривий Ріг під постійною атакою росіян. На місто окупанти чи не щодня випускають і ударні безпілотники, і ракети. Тому в наступному 2024 році у місті планують додатково створити ще майже 100 укриттів. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.